Росту. На самому верху бачите дві, три таких досить сильних гілочки. Нижче бачимо спокійний зріз дерева. Да. Це перший рік, коли була зроблена обрізка системи обрізки. О, може українською. Добре, давайте українською. Проблема є така, що не сягне. Ага, не можу достати. Валя. А ти хочеш обрізати зараз? Обчинач? Ну, не буде. Натомість то треба зробити в цьому році. Тепер завдання на цей рік. Вичинаємо дві галочки, які са унизані на малий топ. Да. Указку? А, указку, а де? А любую. Ага. Ну, он получше же, да. Зробимо так. Там є на вершковку прикінте на клік. Так, на верхівці ви бачите це обрізання, яке було зроблено на клік. Кроку два пагони делікатні ніже і причинами на крупки. Оці два пагони, які в цьому році ми повинні обрізати, щоб залишився маленький сучок. Пусть покажет, сколько сучок должен быть. Сколько сучок, пусть покажет. Сколько, и який чоп? До 50 сантиметров. 50? 5-10 сантиметров. 5-10, разница большая. Мы уже, то есть, велика ружница, 5-10. Мушу споведить. Але він сказав, що цього ніхто не міряє. Тобто ви це... Питання до вас. Чи хтось піде, візьме лінійку, піде в садок міряти, чи ви 5, чи 10 обрізали? Ну, люди розуміють, що таке 5 обрізали. 37, все правильно. Половина. Чи то не є такий важливий? Так, що ви? Це не важливо. Це приблизно, але повинен бути залишений сучок, і ви собі приблизно це визначаєте. Ні, з лінійком я хочу до саду не міряти. Це ми казали, да, що з лінійкою ніхто не ходить в садок і міряти довжину цього сучка ніхто не буде. Так само, якщо хоче о чоку. Теж ніхто не буде міряти чоків, чи вони мають 3 см чи 10 см. Не будуть міряти сучки 3 см, 10 см, цього ніхто не контролює. Єдина увага co do чоків, то на одмінах, які трудно творять нові пенди. Одне зауваження стосовно сучків. Сорти на сортах, які, ну, на яких ці пагони не дуже так легко утворюється. Джона Гольд. Наприклад, Йона Гольд. Сказано є, щоб чопи були Джона дуже Гольд, дужче. Ну, по-різному. Джона Гольд, добре. Рекомендація така, щоб все-таки залишати більшу довжину сучків. Такі, як ти. От приблизно такі, як от ви бачите. Для одмін, які легко творять нові пенди. Чемпіон, Айдарет. Да, Чемпіон, Айдарет, це сорти, яких дуже легко ці пагони утворюються. Чопи можуть бути коротші. Можуть бути коротші. Показувалим, щоб вичинити те два. Я показував, треба вирізати оці два менші пагони, залишити той, який є до гори, делікатно дужче. Рівніш на клік на єднорічним. І оцей на однорічному цьому пагоні треба теж підрізати на клік. Так, центральний не оставляє вообще, да, получається. Цороку роблю. І оцю обрізку ми повинні проводити так само кожен рік. Через біле ла. Багато років можна це робити. Щороку маємо реакцію зростову понижей ченча. І кожен рік у нас буде ріст дерева, тільки він буде знаходитись нижче місця, де ми зробили обрізку. Тобі, в цьому році буде знову, якщо вилучнемо в цьому році, знову буде реакція зростову. В цьому році, наприклад, там обріжемо, де Петрик показує, отримаємо нові пагони на слідучі. І кожного року п'ємо то саме на єднорічному дереві на клік. І проводимо цю процедуру кожен рік. Однорічний пагон на клік. Однорічний пагон на клік. Найважніше, на єднорічним дереві. Да. Ще раз підкреслюю, що тільки на однорічному пагоні. Ну, мисля, що було старше дерево, не єднорічне. Тут мені здається, що тут, коли робили обрізку, то вже був пагон не однорічний, а старший. Бачите, що реакція є уж інша. Вже бачимо, що реакція зовсім інша тут відбулася. Добре.
Wierzchołek wiemy, jak przycinać. Jest to standardowe dla każdego drzewa, dla każdej odmiany. My już znamy, jak my obrizajemy wierchówkę. Це стандартна процедура для усіх дерев і для усіх сортів однаково. Йдемо нижчий, тут нам залежить, щоб... Спускаємося нижче, тут нам треба, щоб... Щоб дерево було зложене з пендлів єднорічних, дволетніх і найстарших трьохлетніх. Наше завдання, щоб у нас дерево складалося тільки з одного, двох і трирічних пагонів. Може бути так, що тих пендлів буде за дуже, навіть тих дуже вартощових. Якщо ми залишаємо ці цінні пагони, але все рівно ситуація така, що їх дуже багато, забагато. Теж треба частину усунути. То теж ми частину цих однолітніх, дволітніх, трилітніх все-таки видаляємо. Завжди на чоп. Завжди залишаємо сучок. Тут нема дуже пендлів, więc вижий не тнемо, сходимо ніжі. Ідемо, дивимося вверху. Почему мы выбираем несколько веток, хотя не подоносные? Потому что во многих садах Украины так случилось, что вот здесь получается голая зона, здесь яблок нет, там много, и верхушку ломают. Это тоже большая проблема. В некоторых садах такое делается. И второе, образуется там зонтик, который не дает освещения. Все лучшие плоды находятся в вот этой средней части. Там поменьше. И не такого, и там идет уже слишком большая краска, загары идут и перегруз плодов. Вот самое больше не допустить, потому что идет в любом случае на периферию все яблоко уходит. Нам не допустить то, поэтому это все убрали. Чтобы не было старше, чем 3 года. Але навіть тих, хто молодше, вже задужо і... Ежели є задужо, то очевидно теж. Сходимо нижчий. Так, значить, зверху ми видалили навіть, які були однолітні, дволітні, трилітні, але якщо їх багато, видаляємо. Спускаємося нижче. Również chcemy, żeby tu było światło, żeby gałęzie dolnego piętra, tak zwanego stołu, były doświetlone. Хочемо, щоб тут всі гілки отримували достатньо світла. Цей ярус, який так називається стіл, щоб був освітлений достатньо. Вичинам część частину і на чоп, так? Завжди на чоп. Видаляю частину цих гілок і завжди залишаю... А чого їм на ту ветку дали? А для чого ти вибираєш конкретні теми? А тому що стол закриває. Я розказую. Що ще? Нігди не причинаємо гауензі, або зоставляємо цілу гаунз, або вичинаємо гаунз в цілості. Ніколи не можна видаляти частину дерева. Або залишаєте цілу, або видаляєте цілу повністю. Причинання гаунзі, так як тут, не є для нас вартощим. Ось такий приклад, який ви бачите тут, що була обрізка, тут зроблена не ціла гілка, нічого корисного не дає. Це не потрібно. По-перше, нічого цікавого нам таке чинча не принесе. Нічого цікавого така обрізка нам не дасть. Поза тим завжди є щось такого, а може ще то причинити, а може не ту гілку. А коли ви лишаєте цю гілку, обрізаєте частину, у вас завжди виникає питання, може ще тут щось обріжу, ще тут щось обріжу, незрозуміло. Нігде так стараємося не робити. Стараємося, намагаємося ніколи так не робити. По-перше, буде сильна реакція зростова. По-перше, ви отримаєте дуже сильну реакцію росту. По-друге, як зауважили, що зробив 3 чинча замість одного. І якщо ви звернули увагу, я зробив 3 рази, обрізав, а мені зробити один раз цих. Це час, так? Намного швидше. Вичинам то, що є зам'яжі. Так, ви за все, що я вважаю, є надлишковим. Стараємося створити, ну то так зване окно. Я намагався таким чином утворити те, що я називаю вікно. Те галенже підставове, п'єнтра, стол, причинам на кліп. Основні гілки так званого столу я обрізаю системою клік. Оцеліще кухонний сад не був вчинти вчені, принаймні на доле кліків. Оцей сад, ну, не обрізали раніше внизу системою, оцею системою клік. На доле, якщо є два пенди, завжди вибираємо тим більше знищеним. Якщо ви бачите на гілці два пагони, то ви завжди повинні залишити те, який більш довгий. А тут? Є місце на доле, є місце на дуже.
Місце є. Хай залишається, місце внизу є, верху є, може бути, можете залишити. Залежить нам на продукції оботлих, а не ладних жертв чи ладних галузей. Як я казав, для нас головніше не те, щоб дерева гарно виглядали, нам важливо, щоб були гарні плоди. Як бачите, причинам галузь на єднорослим дерево, завжди на єднорослим дерево. Ви питайте, питайте, то є питання. Зачем? Заложилась дальше на ветку. Накрывает. Ближе к стволу. По-перше, та часть, которую он показывает, росла вдоль. Структура начиналась? Так. Ця гілка, як ви бачили, ця, що він обрізав, вона росла вниз. Галузі, які są скеровані вдоль, творжу дробне слабе овоце. І ті гілки, які направлені вниз, 100% певність, що плоди будуть маленькі і не гарні. Найлепше для продукції доброї якості яблук są галузі пожоми лук легко. Якщо ми хочемо отримати плоди гарної якості, це повинні бути гілки, які розташовані горизонтально або направлені вверх. Tak, dlatego zostawiłem tą gałąź i przyciąłem ją na klik, żeby zatrzymać jej wzrost na długość, żeby się nie wydłużała i żeby ją wzmocnić, żeby się nam nie zwiesiła. Ja obrzezam tę gałąźkę dla tego, żeby zatrzymać jej wzrost i dla tego, żeby ona stała bardziej mocna. Mam obcięte drzewo według tego. Zaraz, tak jak na moją duchu, повністю обрізані дерева. Маєте працівників, які виконують цінці в ваших садах? У вас є робітники, працівники, які проводять обрізку в ваших садках. Засади цінця повинні бути максимально прості. Принципи, за якими здійснюється обрізка, повинні бути максимально прості. Якщо приходить до вас працівник, говорите йому, цінці вішколка на клік. Приходить до вас працівник, ви йому кажете наступне. Перше, обрізка верхушки на клік. Środkowa i ta dolna część drzewa, wszystkie stare, grube gałęzie. Середня і нижня частина дерева, усі старі і товсті гілки. На dole zostaje 3, 4, 5, no 4, 5 podstawowych gałęzi piętra stołu. Внизу залишаєте так званий стіл, який складається з 4-5 гілок. I na końcu tych gałęzi piętra stołu cięcie na klik na jednorocznym drzewie. I всі гілки столу обрізаємо на однорічному пагорбі. Все. Для чоловіка, якого хочемо навчити. Якщо трохи ще повчити, можемо йому доповідати кілька додаткових засобів. Це ми повинні основне сказати людині, яку ми хочемо навчити, щоб вона проводила цю обрізку. Як він це засвоїть, можна додати ще декілька інструкцій. To jest bardzo dobra gałąź dla mnie. Bardzo to, tak jak ja думаю, дуже для мене гарна гілка. Cała pokryta pędami. Na niej my бачимо бруки. Nie jest pusta ta gałąź. Nie pusta, гарна. Zapomniana brunkami. Przycinamy ją na klik, usztywniamy ją i będzie utrzymana przez co najmniej kilka lat. My powinni jej obrizać systemu klik. Ona zrobi się mocniejsza i będzie гарною, плодоносною протягом кількох років. Очевидно, тут не був стосований щодо на доле від початку життя дерев. Від початку життя цих дерев зрозуміло, що тут ніхто не застосовував цієї системи клік. Dlatego стараємося випровадити ту п'ятру столу на доле. Випровадити? Тобто створити. Тому нам потрібно тут внизу збудувати цей так званий стіл. Товсті, клик на єднорочний дерево. Однорочний пагін, клик. Не мам ніч лепшого, клікам теж буде змог. Якщо, тут теж дивимося, якщо нам немає чого вибрати, і це все, що є, значить цю гілочку підрізали. Якщо немає жодних галенжів, є одна бридка або мало атракційна для продукції садовничої, то її залишаємо, не мусимо мати чогось якось. Ну, якщо така ситуація, що у вас немає гарний гілок, які вам подобалися. Є одна нещасна, хай буде не гарна, але у вас немає виходу, ви її залишаєте. Я утримуюся з яблук і стараюся мати їх якнайбільше. Да, я живу з яблук. Яблуками заробляю на життя. Тому мені потрібно, моя задача, щоб у мене цих яблук було якнайбільше. Хороший дух, є. Все, що росте вниз, удаляємо.
Dla mnie bardzo ładne gałęzie są pod dobrym kątem, nie wzniesione do góry. Ja uważam, że dla mnie najkraśniej... Halo. Для мене найкращі гілки це ті, які ростуть, горизонтально. Або легко знищені. Або такі, які трошечки підняті вперед. Якщо тут з іншої сторони нема хороших дилак. Та й сторони нема. Якщо з цієї сторони, наприклад. Раз, два. Якщо з цієї сторони, наприклад, немає таких гарних гілок, які мені подобаються. Є дуже старша, то теж її заховує, але причинам на кліп. Є гілка, яка така стара, але я її залишаю, але обов'язково роблю це підрізку клік. Ідемо далі. Вижив. Продовжуємо, рухаємося вверх. Та гаунч нам заслання. Ця гілка нам заслоняла низ. Ідемо далі. Піднімаємось вище. Ця гілка нам. Мені не подобається, я вважаю негарна. Вниз. Ця вниз. Ту задужу. Ту багато цих пагонів. Там то на кліп. Віче як? На єднорічному? Як пам'ятаєте, як тут на верхушці ми повинні там обрізати на клік на однорічному пагоні. Знову у вас ваші працівники. Ваші працівники роблять обрізку. Найважніше є причинити дерево до гори, щоб не росло і не утікало до гори. Головне завдання, найважливіше ви їм повинні поставити. Перше – це гарно обрізати верхівку, щоб дерево не втікало нам вверх. Від верхівки до п'єнтра столу, щоб не було дужих старих галинь. І від верхівки до столу, так званого внизу, щоб не було старих товстих гілок. На доле, щоб були причинити на клік. І на внизу всі гілки вам треба обрізати клік. Однорічний пагін. Зараз почнуть ще таке питання о пошчególне галенці. Зараз Петрик знає, що будуть питання від вас про окремі гілочки, які тут залишились. Може вичинити то? Може? Так, може оцю, питання, що може оцю гілочку ви обрізати? А може там, бо маліше? Може цю, бо тут листочки в кінці. А може ту, бо там три? А може цю, бо там три? То не є важне для сили взросту цілого дерева. Всі ці питання, все, що ви говорили про ці гілки, зараз не важливе для росту дерева. Те галузі не децидують о силі взросту. Чи її витнемо, чи залишимо, сила взросту ще не зміниться. Залишимо їх, чи ми їх виріжемо. Сила росту дерева не зміниться. Вони не важливі на даний момент. Том галузь залишаю, бо не засланя аж так багато. Я залишаю цю гілку. Та що ж таке? Залишив цю гілку, бо хтось питав. Бо вона нічого не засланяє, хай буде. В цьому році, напевно, я буду. А на наступному році я її виріжу. Практично 100%. Мисля, що там руки. І цю теж. Ту са 3 або 4 галузі праві в одному місці. Бачите, що в цьому місці 3-4 гілки, вони практично в одному місці розташовані. Ктором вичонч? Яку я повинен вирізати? Неважно. Неважливо. Неважно. Попросту вичонч. Попросту треба видалити. Так, щоб не було їх задужо. Не подобається, щоб попросту їх не було їх дуже багато. Треба, якщо маєте працівника, який має чонч в саді. Якщо у вас є працівник, який буде робити обрізку. Он має чонч, а не мислять, що вичонч. Його завдання – обрізати, а не думати, що обрізати і витрачати на це час. Повинен ведеть, як причинити вершковик. Його головне, про що він повинен думати? Обрізка верхівки, формування столу і посередині обрізка на кліп. Ще питають. Петр, якісь питання. Ілі як ти мислиш, Бенджі, овоцу, ілі яблок, Бенджі, на тим джеві? Треба полічити пункти кетове. Треба порахувати ці генеративні бруньки, квіткові бруньки. Роботник не повинен вважати. З кожного пункту повинно бути около, повідомо, 2 яблука. Приблизно 2 яблука буде з одної генеративної бруньки. Це в середньому. З одного буде 1 яблуко, з другого 4. Ну, може бути, що 4 з одного, в середньому, ми рахуємо 2. То питання було, чи працівник має лічить, або Бенджі тих?
Ябик. Ні, ну те, що ви питали, він каже ні, що працівник не повинен це рахувати. Якщо на кожній галузі буде 10 яблук? Якщо на кожній гілці буде, ну, на таких більших гілках буде 10 яблук. На менших 5. На менших 5. Ту на так. На таких маленьких по 2. Це пшесенже ні. Однобока як крона, однобока. Угу. Тут є та галузь, так. Тут було на гладко вичинте, нема реакції зростової. Нема реакції. Дивіться, тут обрізка була і гладко було обрізано і не дало пусто. Клика не було. Як називається? Клік. Клік є сирко на єдну рожку. То не клік. Сучок. Надали на кольцо. Сучок. На чо? Більше метра. Пустота. На кольцо. На кольцо. На кольцо. А це на сучок, на пенюк. Це на кольцо. Ну так, так. Так, ні, ні. Але тут було обчинте на то кольцо, і для того така є цікавість. Тут можна показати. Як заповняти такі пустоти, однобокі? Питання, як є така корона така єдностронна, вже тут так ще стало. Чим то можна випевнити? Що тут можна зробити? Ніц не доклеїли. Мусимо лічити на то, що якщо відслонимо і тут буде світло, то треба випустити нам нове пеле. Ну, приклеїти ви нічого не зможете. Просто розраховувати на те, що якщо буде достатньо світла, можливо, під дерево пустить пагони, можливо, щось буде. Плюсом якийсь пенд, ну наразі вони са такі слабкі. Бачимо пагони, але досить слабкі, але ну, не можемо поки що. Це вже тушитковиш? Коли буде поніження корони проводити? Обніження корони. У нас постійно буде рости вверх, до речі, ми будемо заклікати. Добре питання. Це дуже добре питання. Зараз послухайте, Петр каже, що дуже добре питання, зараз вам відповість. Бува так, що по кілька латах дерево є за високе. Ну, трапляється, що через кілька років все-таки дерево буде дуже високе. Або настомпі інфекція хворобом древна і кори, і, наприклад, ту нам умре бура переводника. Або може бути. Може відбутися так, що буде якась інфекція, якась хвороба і відімре оця частина. Або зламеться. Або зламається. І тоді треба щось зробити, щоб обніжити дерево. Тоді треба щось зробити, щоб знижити висоту дерева. І тоді тнемо на старшому древні, бо мусимо це зробити. І тоді ми робимо обрізку не так, як на однорічному пагані, а там вже, де треба. Але staramy się to zrobić tuż obok gałązki, która jest zakończona jednorocznym. Ale jeśli my nawet zrobimy obrisku na tym starszym drzewie, bliżej gałęzki, jaka jest, gdzie można jednolitni pachnąć, na maksymalnie blisko. Ale tak robimy tylko, jeżeli musimy. On nie za to proszą, za to też proszą. Nie, tam mężczyzna proszą też. Ale wy powinni pamiętać, czujcie, że tak wy robicie tylko wtedy, kiedy wy zmuszeni to robić, kiedy nie ma innego wyjścia. A tak? Tą boczną gałąź przycinamy na jednorocznym drewnie, żeby tam wymusić wzrost. Tak, bokowa gałęźka obrzezajemy na jednorocznym upalaniu, żeby stymulować wzrost. Tak, żeby wytworzyć nowy przewodnik. Żeby, no, nasze zadanie sformułować nowy przewodnik. A wy pytali... To. Ще одне питання. Яка норма гілок? Зараз, давайте по черзі. Оце. Для чого та гілка? Liczę na to, że w przyszłym roku ta gałąź będzie jeszcze większa. Tu z tej nam coś wyrośnie i z tej nam coś wyrośnie. Ja rozrachowuję na to, że ta, na następny rok ta gałąź będzie nabagato mocniejsza. Z tego się słyszy i co to obróci. I wtedy całą tą gałąź. I wtedy... Jeżeli zrobimy tak, no nic lepszego nie zrobimy z tej gałęzi. Jeśli wy będziecie obrzezać tak, jak wam pokażę, poza tym, jeżeli przyjdzie pracownik, będzie myślał, może tu, a może tu, a może tu i zostawić to. No będzie pracownik na przykład думać, tu, лишити tam, a nic nie daje. Mieszamy w głowie swoim pracownikom, no, przez co myślą, a nie tu. Nie думайте, nie сами. Да. А если вы поедете? No, wy decydujecie o tym, jak nam wasi ludzie. Wy przyjmujecie decyzję, jak obrzezają wasi ludzie. My
механическая обрезка прошла, и вниз. Przy mechanicznej, przy mechanicznym cięciu ja nie jestem potrzebny. No, Piotr powiedział, że on przy mechanicznej obrywce winy potrzebny i ty jesteś przeciwko. Nie jestem przeciwko, ale jest to trudny sposób obcinania drzew. No on nie to, że prowadzi mechaniczne, ale wiesz, że taki trudny sposób obrywki winy. Trzeba dużej wiedzy, żeby obcinać drzewa mechaniczne. Dla mechanicznej obrywki drzewa нужны очень большие знания. 30 верхов. А вы еще питали, скільки? 18. Есть якась норма стосовно площі триколенті? Ні. Если есть дерево 4-метрове, есть их дуже мало. Если есть 3 метри, есть их дуже мало. Тільки, щоб кожна була освітлена. Правила ні. 4 метра більше веток, 3 метра менше. Просто нужно, щоб ви смотрели, щоб кожна була освітлена. Дерева яблуні ростуть в саді через віле лет. Садку дерева яблуні ростуть протягом багатьох років. Треба о тим пам'ятати. Треба пам'ятати про це. І мислити о тим, що дерева ростуть вілі лад. Треба думати про те, що дерево буде рости багато років. І не зоставляти, наприклад, цієї галенжі, тому що в тим року будуть на неї овоці. Не треба думати так, що я в цьому році залишаю цю гілку, бо на ній в цьому році будуть яблука. W tym roku zyskamy kilka jabłek. Otrzymamy kilka jabłek w tym roku. Jeżeli ją zostawimy. Jak się zeszło co chwileczku. Ale w następnych dwóch, a może nawet trzech latach. Ale proszę o następnych dwóch, trzech roków. Przez to, że ta gałąź zasłania nam cały list. Patrzcie, bo ta gałka będzie zasłaniać nam cały list. Stracimy, myślę, o wiele więcej jabłek i szczególnie stracimy na jakości jabłek. Ja думаю, що ми втратимо набагато більше jabłek i najgorsze, що ми втратимо jakość. Dlatego czasami warto wyciąć ładnie wyglądającą gałąź z pąkami kwiatowymi. I często tak відбувається, що краще вирізати від гілку, яка гарна, на якій багато генеративних бульок, але яка засланяє нам інші гілки. Po to, żeby mieć taką stabilność owocowania przez wiele lat. Chcemy robić to, żeby utrzymać stabilne zrażanie z tych ludzi obywateli roku. Питання до тих двох перших вже. Чи є, подивіться, ще, будь ласка, уважно на ці два дерева, чи є якісь питання? Що залишило, що обрізало? Все? Та гаунч. To nie jest gałąź, która decyduje o tym, jak o sile wzrostu tego drzewa. No, główne, że my zawsze думаем, czy wpływaje ta gałka na ryst drzewa. Jeśli ona nie wpływaje, to możecie obrzydzić. Ważne jest, żeby była przycięta na końcu, żeby zatrzymać wzrost. Główne, żeby była ta obrzydka na końcu, żeby zatrzymać jej ryst. Tą gałąź zostawiamy, myślę, że na rok. Dlatego jest przycięta na końcu, a tym się bardzo nie przejmuje. Ми вже обговорювали, що ця гілочка в нас лишилась на рік. Ми її просто на кінці обрізали, а на наступний рік її все рівно даляємо. Було питання о том гауч. Питали, так? Ні, зацю, дивіться. Нема. То правочка. Нема. Можливо. Можливо. Смисл її тримати? Закінчена тонким ліщом. На кінці цієї гілки ми бачимо вегетативну гілку, листову. Tak, ale tak jak rozmawialiśmy wcześniej, tych gałęzi między stołem a wierzchołkiem nie przecinamy na chwilę. My już mówiliśmy, że między wierzchołkiem i stołem nie trzeba obrzydzać gałki na chwilę. Albo zostawiamy całą, albo wycinamy całą. Dwa warianty, albo wykidajemy wsiu, albo wsiu zapuszczamy. Tu nie ma dużo gałęzi, dlatego ją zostawiłem. Ja muszę tę gałkę, bo muszę tutaj. Багато, нічого немає, тому що то є зашворочний прирост. Це минулорічний палін. Гаунь є скерована радше додому. Гілка ця направлена вниз. Вона не буде сильно росла і не заслонить. Ця гілка не буде рости сильно, вона нам не заслонить все, що в нас не буде. В прийшому року її вижучав. Так, на наступний рік викидаємо і тільки на наступний рік. Тому що немає гілки. Для тебе вже немає гілки, чи вона... No, jakieś gałęzie są, ale na tej mogą być owoce, więc ją zostawiamy. Dziwice, ona nam nie zasłania. Tak, ona nam niczego nie zasłania, ona nam niczego nie zaważaje, a w tym roku na niej będą plody. Może, można nas nie zalecić. Można ja скажу. Суть в тому, що сказав Петр. Нам не потрібно дуже думати. І ваше обріжжя
Він не буде думати, тут листова почки. Чи генеративна почка. Чи вона слаба, чи вона трошки прибріла. Він цього не буде знати. Ви йому даже дасть задання. Суть до того, що Петр сказав. Або ми її видаляємо, або ми її оставляємо. Правильно сформулювали. Нас в першу чергу цікаво для себе. Для себе. Якщо у вас одне дерево, ви можете колдувати над ними ще краще. Но суть промислової технології, що у вас є бригада, ви їй сказали принципи, там клік, там залишаємо або удаляємо, і тут робимо стол, і все. Задали параметри, і вона повинна піти. Тому що якщо ви буде кожен раз вона убирати цю чи переводити на цю, суть у цього не буде. Вона тільки буде зациклена і вам поробить віники, просто-напросто. Середина залишається 2-3 гілки плодоносні, інші удаляються, робити на чоп. Щоб на слідчі заміну зробити. 3 роки от плодоносила, удаляємо. 3 роки плодоносили, удаляємо. Тут от плодоносили 4-5 років, удаляємо, переводимо новий стіл. І там робимо клік. Дійшли до верха, зробили, далі залишаємо 2 сантиметри, або повністю однорічний пагін зрізаємо, і знову росте, знову однорічний віник цей зрізаємо. Нічого більше не думати. Головне, щоб люди принцип усвоїли і пішли. Бо тому що якщо вона буде оце все робити, вам нічого вона не зробить. Вам буде чехарда і ні одного не буде нормально. Дерево, яке буде стандартне по всьому. За 2 роки вас бригада повністю зробить ідентичний сад, який буде повністю давати однакову картинку. Наступне дерево чи питання? Наступне дерево чи є питання будинку? А наступне. Вичинаємо грубше гавенжі, які ще знайдуть. І грубше wybieramy. Dolne gałęzie przycinamy na klik, na piętrze tego tak zwanego stołu. Stół. Halo. Stół jukie stołu obrizajmy na klik na odnalicznym pagonie. Wycinamy te gałęzie, których jest za dużo. Tam, gdzie dużo bardzo gilok wyrizali powniściu na suczok. Tego trzeba i tej gęstości nasadzeń. U wypadku tego drewa i tej gęstoty nasadzeń. Якби це дерево від самого початку обрізали на клік, я так думаю, що 4 гілки це було б достатньо. Помисліть, якби тут були 4 ладні гілки. От давайте собі уявимо, наприклад, тут було б у нас 4 гарні гілки, четверта, на друге це четверта. Більше нам тут не потрібно. Це вирізаю, щоб тлонити, щоб світло потрапляло. Тут була обрізка. Ну, в тій хвилі зостав'ям там гало. Я зал... зостав'ям гало, спосом на ліпок. Ага, на цій гілці ми бачимо бринки, тому цю гілку я зараз залишаю. Цьому року на наступний рік обов'язково вирізка. Тоді будуть з'являтися більш гарні. Але... Але подивіться, більше нічого немає, тому лишається. На наступний рік обріжуть. Завше немає варіантів. Тільки на кольцо, так? Тільки? В цьому році залишається гілка, на наступний рік її вирізаю, а ці гілочки будуть підростати. Тут наверху. Дуже багато, тому вирізаю. Верхівка, ви знаєте, як ми це говорили. Там не все ратується. То є з цим деревом вже все. Тут кліки ще з другої. Зроблю кліки з другої сторони стола. І роблю, щоб гілка була проста, пряма. Це не затіняє, тому що вона не затіняє. Це все. Питання. Петр спрашує, чому це великий чоп? Завжди на чоп. І питаємо, для чого такі дужі, для такі великості. Не межу, так ми щоб було більше почок там. Ну, то є приклад, то приклад того, що не треба заморачуватися. Отак обрізалося. А от ця ветка, що вниз йде? Вниз. Надо там. Ні, вище, вище. Вот. Тут сам дві гавенжі. Дві гілочки бачите. Але та є дуже мало. Дуже маленька оця внизу. На той сам фон. На цій бачу бруньки, а на наступний рік? На наступний рік. На наступний рік обов'язково.
та бензин. Неправильно пресс поделали. Петр, еще спрашивают, это девятка. 106 у нас больше расстояние. То же самое или какие-то нюансы по 106? То само, але, наприклад, більше гавенжі на долі. Якщо 106 і відлегли відстань між деревами більше, ви можете просто залишити внизу більше гілок. І дубач теж. Чи тут ще якісь питання? Чи є питання стосовно цього дерева? Ні. Ні. То було питання от дві гавенжі. Як це місця? Дивіться, було питання про цю гілку, яка йде вниз. Я хочу, щоб в мене кожен рік були яблука. Це тих яблук не дуже і, можливо, як найлепше є. Хочу, щоб яблук було якомога більше і щоб вони були як, ну, які, щоб їх була найкраще. Вичинам все, що мені перешкоджає. Я вирізаю все, що мені заважає. А зоставлю все, з чого можу мати гарне облог. А залишаю все, з чого я можу отримати гарні плоди. Року, тут буде м'яво, да. На цій гілці, яка йде вниз. В цьому році в мене ще будуть яблука. В цьому року тут вам дуже важливо. Є маленька гарна гілочка нижче, на наступний рік вона буде, а цю вирку обов'язково на наступний рік обрізаю. Питачі можна. Як прийде працівник, то буде мислити, а може тут. А може, ну, понятно. Да, а може, ну, питання було, чи можна чи там, чи там, чи там. Вам не треба, щоб ніхто думав, а обрізав нас сучок. Побачте зараз. Чи зробив я щось лепшого? От подивіться, я зараз обрізав, так як і казав. Що, ну, що краще? Боже, що яблуки крупні здесь. Чи зараз є слабіше? І більше. Чи бенду ту яблука інше? Таке саме. Ну, я думаю, що буде те саме. Або взрост буде сильніший. Або може бути початися сильний ріст цієї гілки і так само не буде яблук. Чи зараз є слабке? Краще зараз. Я ще раз повторю, це зроблено для того, щоб люди особо не думали. Він як почне думати, скільки гілочок обрізати на одній великій гілці, він завжди наламає дров і зробить вам віники. Тобто його треба зробити саме простіше. Віники, а то пішло 3-4. Гілки з одного пішло, а це дасть вам засвітлу, зразу загущеність, непровітреність і вищий розвиток. Якщо нема галенжі, нема проблем. Ага, ну ти так кажеш, якщо немає гілок, то нема проблем. Своїм працівникам мовлю, не віш, чи вичинь, чи зоставить. Я кажу своїм працівникам, може це для вас буде дивно, якщо ти не знаєш, чи треба вирізати, чи залишити, то я йому кажу виріш. Zauważyłem, że jeżeli myślą i zostawiają, to później duże są grube gałęzie. Bo ja tak, no, z doświadczenia mogę сказати, якщо вони думають, думають, залишають, тоді вверху залишають багато товстих гілок. Тут було чинче на чу, малий, але звання. Бачиш, що нижні гілки заслонені верхньою, вирізаю, щоб дати більше освітлення. Іду вверх і вирізаю ті гілки, які вважаю, що дуже багато, не потрібні. Не є важливо, чи витне 2, 3 чи 4. Не важливо, чи я виріжу 2, 3 або 4. Не є важливо, чи витне том, чи том. І, в принципі, вирішення, яку конкретно гілку вирізати, це не є теж важливим. Важливо один принцип. Треба вирізати ті, які більш старі. Ну і ті, ми говорили, що яких є дуже багато, ті теж. У нас повинна бути ротація пагонів. Однорічні, дворічні. Так. Дивіться, як я там обрізав, де ви бачите, то на наступний рік будемо мати нові пагони в тому місці. Тоді, правдоподобно, в цьому році витне тен і тен. І коли там з'являться нові пагони, то я зможу вирізати оті, які я показав вже, на наступний рік. Тут є острий кут. Тут мені не подобається кут, він дуже вверх.
але я зрілював. Але бачимо, що тут дуже багато бруньок на цьому пагоні. Це залишаю. А на наступний рік? А на наступний рок? Да. Це мої гроші. Я подивився на цю гілочку, це мої гроші. Я гроші свої не вирізаю. Може на наступний рік. А, ні, ні, ви казали, яке дерево? Хтось там питає, п'яте чи? П'яте від стовба? Туди? А, п'яте від початку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце? На цьому дереві ми бачимо більший ріст. Високо обрізалось це дерево не на однорічних паганах, а на більш старших. Але теж треба вичонти 2-3 галенжі на п'яшку, які вирізають. Але так само, на самому верху ми вирізаємо 2-3 гілки, які направлені вверх. І дивимося однорічний пагін, його обрізаємо на кліп. Маме відбудовані вершкали. І тепер у нас буде вже повністю збудована верхівка дерева. Йдемо ніж. Спускаємося вниз. Починаємо та галинжі, які са збит дуже, збит старі на п'яні. Дивимося, шукаємо гілки, які, перше, дуже старі, друге, дуже товсті, і третє, яких є дуже багато. Всі обрізали на сучок і на гілках столу обрізаємо на клік однорічні пагони. Правильно? Зостала така галка. Залишилася оця гілка, подивіться. Якщо ми подивимося на всю цю відстань, нам крім цієї гілки нічого немає. Пусто. Кращого. Пустота, оця гілка тільки. Ну, виходу немає, ми її залишаємо. Тут річа жабе, там якісь яблука. Я розраховую те, що тут будуть все-таки яблука. Не вірю цього, але річа, що в цьому року десь тут теж ще появиться. Я на 100% не впевнений, але я розраховую на те, що на тих місцях, які я показав, на наступний рік, пізніше, з'являться якісь нові палини. В цьому року, напевно, на цьому літі. І тоді, ну, 100% ця гілка на наступний рік для обрізки. Є ще одна важлива річ. Дуже важлива ще одна річ. Тут вичали грубом, тут є, тут, там, на вершковку. Якщо я вирізав ці гілки, що ви бачите, грубі внизу і там на пуху. Чи досить дуже вичали? Ну, досить багато я вирізав. То не можу вичати ще більше. Не можу вже більше обрізати. Бо зашкодить. Бо це просто буде, ну, погано, це буде не допомога, навпаки, буде погано для нього. Це не стабільний рост. Те, що мені потрібно, це стабільний ріст. Дlatego, jeżeli drzewo było cięte, no, inaczej niż systemem klip. І тому, якщо обрізка дерева здійснювалася якось інакше, не згідно з системою клік. Через wiele lat jest короні дуже старих галенжі грубих. Протягом багатьох років вже багато товстих старих гілок в короні дерева. Не можу зараз прийти вичати всіх старих галок. Я не можу так зробити, щоб прийти і вирізати всі старі гілки, які тут є. Бо зашкодзе, а не допомога. Да, це не буде допомога, це буде навпаки. Якщо є 6, 8, 10 грубих галенжі високо. Якщо знаходиться десь приблизно 6-8 грубих гілок вверху високо, то розкладом то на 2, а навіть 3 роки. Тоді я цей процес обрізки розтягаю на 2, а то навіть і на 3 роки. Тобто принцип повинен бути такий, що протягом 1 року не можна вирізати вже дуже-дуже багато. Питання було про цей пагін. Нема то для мене більшого значення. Це не має ніякого такого великого значення. Так, в чужому року. Бо на наступний рік вся ця гілка йде до. То є такий приклад. Вичовуєм цен. Ну так, якщо починаємо, це приклад якраз того, що я говорив. Ми вирізали ту, починаємо думати, а може ще ту, а може ще ту.
і витрачаємо час. Втрачаємо час. Так? Можна спросити? Чи бендом то яблука? Да. Приходьте на наступний рік і побачите. Колеги, нас часу залишається дуже мало. Тому, будь ласка, нові дерева вже але різати не будемо. Але на цій гілочці будуть. Давайте можуть бути. Він каже, що можуть бути. Нас ще два питання тут є. А що, вже йдемо, так? Ні, ще. Подійдіть сюди, розіграш секатор ще буде. О, секатор – це хорошо. Якщо є питання до пана Петра, будь ласка, задайте. Так, тепер... Саме цікаве. Ми на вопрос. Давайте. Ви сказували за гравитинну ринку, що тут нельзя більше обрізати. І якщо ми оставляємо якусь стару ветку на третій, на четвертий ось, поки вона обросте, от, то... Нам можна буде кліп робити на оцих на середині. Це треба робити чи не треба? Ще раз. На середині кліп треба. На середині кліка це винуждено. Ми в середині кліп не робимо. Ми робимо нас на столу, внизу і вверху. Но, якщо у нас обростаючий немає, і ми чекаємо, поки вона пообиває, ми оставляємо ветки. Так? Допустим, на год, на два, на три, на чотири навіть оставляємо. Ми їх можемо прирізати потім на кліпи ці середні, в середині, чи не треба? Ну, поки ждемо. Кожен рік щось різає. А якщо немає, кожен рік маємо нові діляки. А як нема тих, що росло? Жадних росту? Поточнями на що? Щоб сильного росту не стараємо ще остабільний зрост, щоб цього року вийшли. Вибор ні, не оставляє що? Питаю. На презентації... Одна деревина попадається, буває, що сильне зростання і в нас немає. Jeśli, jeśli posadzimy drzewka i zaczniemy je ciąć systemem klik. Jeśli wy posadzicie drzewka i zaczniecie od razu ujrzeć ich z tej systemu. Mamy stabilny wzrost i w miarę stabilne planowanie. Stabilny rost drzewa i będzie stabilne pozamusze. Ja znaję. Co roku utniemy i co roku mamy nowe drzewa. Każdego roku będzie ujrzeć i każdego roku będą zjawiać się nowe. Ja pokazywałem na prezentacji 6-7-letniego ligola. Ja pokazywał, pamiętajcie, kiedy była prezentacja, tam były jabłoni ligol 6-7 roków. Tam było bardzo dużo pędów, za dużo. Tam nawet było dużo bogato tych pagonów.